Скандальну ситуацію, яка сталася у комунальному закладі Ясонинецький навчально-реабілітаційний центр, обговорювали в Рівненській ОДА. Говорили про порушення норм температурного режиму, адже донедавна на термометрах у дитячих спальнях температура не перевищувала 13 градусів. Там два види котельні – електроопалення і газове опалення. Вночі подавалася температура в повному об'ємі, забезпечувалася температурний режим. І з 9-ї години ранку припинялась подача теплоносія до 14-ї. Директор Ясенинецького центру повністю визнав свою провину. Зауважив, дбав перш за все не про дітей, а за благо держави. Я прийняв таке, як говориться, директорське рішення, щоб зекономити на газі і зберегти кошти. І от дійсно мене підкупило те, що діти встають, діти йдуть на фізкультурні заняття, йдуть на фізкультурні другі, там лікувальну фізкультуру, прогулянки і таке інше. Діти рухаються, вони відповідно і одіті, зима є зима. Єдине, чим виправдовується директор, те, що жодна дитина у його закладі за зиму не захворіла на грип чи ГРВІ. Тому що ми серйозно проводимо профілактику і хочу всіх повідомити. Навіть якщо тут закликати, єдина найкраща профілактика серед дитячої захворюваності, рахую так, як людина, яка в цьому щось розуміє на сьогоднішній день, це лимон, часник і цибуля. Зігріваючий рецепт директора не врятував, йому таки оголосили догану. А ось про звільнення Степана Копери з посади наразі мова не йшла. Адже температурний режим у Ясенинецькому навчально-реабілітаційному центрі зараз відповідає усім нормам та вимогам. Катерина Анікіна, Іван Комар у ритмі подій.